От ЗАЕС почнемо. Назар Приходько з нами, медіа-аналітик і експерт Центру зовнішньополітичних досліджень ОПЕД. Назаре, вітаю. Вітаю вас. Отже, Назаре, там звернення ж Зеленського вчора зворухобило українців настільки, що в першій годині дня в Києві калію йодит закінчився. Я ще не знаю, чи ходив хтось ввечері на щекавицю, бо я не дійшла, якщо чесно. А чого ми так накрутилися вчора, якщо насправді росіяни окупували ЗАЕС в перші дні повномасштабного вторгнення і не вперше там відбуваються якісь шевеління, і там навіть і від електромережі її відмикали. Чому зараз це раптом наробили? Було такого галасу? Ну, по-перше, на мій погляд, аспектом такої тотальної накрутки народу є теракт росіян на Каховський ГЕС, безумовно, який стався цього місяця, от саме в червні. І, скажімо так, психологічна травма і психологічна рана ще свіжа після цього теракту російського. Це перше. Ну, а друге, ну, тут я так трошки дозволю собі чорний гумор. Розумієте, як за весь час повномасштабної війни широкі верстви народу, ну, не можуть так, щоб якийсь період прожити без основної лякучки, розумієте? Згадайте, скільки разів накручував себе народ нападом з Білорусі. За 16 місяців. До речі, так. Ну, бігали, ну просто, ну ця колективна Людмила Федорівна з Корвалолом, яка бігає і там все, на Волині дуть, все, Лукашенко віддав наказ. Іде. Ну, не дійшли, в них там Валера їх зупинив. Вся так, надія безумовно. На нього. Безумовно. Але в тому плані, що постійно треба якийсь страх. При тому самі собі його продукуємо. Те ж саме стосується от зараз ЗАЕС. Все, треба там йодіт калія, не знаю, там костюми хімзащити прикупити, ну і так далі, і тому подібне. Хоча, якщо вже далі ми, я так розумію, поговоримо більш предметно, ну, знаєте, для того, щоб стався такий теракт на ЗАЕС, як собі його малюють ті, хто перелякався, ну, треба, ну, як мінімум, щось таке, що ми ще не бачили. Тут ще, повертаючись ще до цього звернення президента Зеленського вчора о півдні, ну, зрозуміло, що воно було для західних партнерів, там так чітко йшлося, ми передаємо розвіддані нашим західним партнерам, там на початку тижня американський президент Джо Байден каже, що є ризики реальні застосування тактичної ядерної зброї, а тут ЗАЕС. І, ну, насправді, оцей меседж, вони, ну, мабуть, українці його занадто близько до серця сприйняли, а на Заході його або ще не до кінця зрозуміли, бо, ну, окрім от там сенаторів в Сполучених Штатах, які резолюцію затвердили, так, і засідання Радбезу ООН, яке от там через скільки, через 40 хвилин почнеться, де, ну, буде чергове глибоке занепокоєння, всі ці речі, ну, реакція дуже млява. Прям дуже млява. Ну, я думаю, що млява реакція наших західних партнерів якраз таки і базується на тому, що західні партнери знають, як влаштовано все на Запорізькій атомній електростанції, на відміну від тих, хто тут перелякався. І вчора, коли я писав аналітику, я якраз і намагався у цій аналітиці довести людям, що не все так катастрофічно. Я розумію, що у багатьох, та у мене так само, я теж Чорнобиль пережив. Я розумію, що Чорнобиль у багатьох в пам'яті. Ну, але ж ці речі не можна порівнювати хоча б з технологічної точки зору. Ну, хоча б реактори порівняйте. Ну, РБМК і ВВЄР – це різні речі. І на Чорнобильській атомній електростанції якраз був реактор РБМК. РБМК графітовий. І основний викид радіації стався через плавлення графіту. Бо тому що на графітових стрижнях працював. А тут то водоводневий, як на Фукусімі. І якщо порівнювати зону відчуження Чорнобиля графітового 30 кілометрів і Фукусімі 10 кілометрів, а рівень катастрофи однаково 7, так про що ми говоримо? Ну, але, от всі зразу там згадали Чорнобиль, згадали евакуації дітей, там в тому числі. Я це розумію. Ну, але треба зупинитися і видихнути трохи.
Навіть сьогодні виступав директор НАК «Енергоатом» Котін, то він теж сказав, що, наприклад, підрив ставка охолоджувача, який там, значить, ну, за словами нашого голови розвідки Буданова, заміновано, він не призведе до катастрофічних наслідків, тому що запірна брама стоїть вище дна. А значить, там буде мертвий шар води, який ще довгий час зможе забезпечувати охолодження станції. Ну, так я таке саме писав вчора, хоч я і не директор «Енергоатому». Просто треба видихати і спокійно підходити до кожного запитання, яке перед нами постає. От, на мій погляд. Я просто ваш пост закинула там особливо таким, ну, зворохобленим своїм знайомим, і мені кажуть, та да, оці конфайнменти, а вони скільки вкрали? Це ж не факт, що ті конфайнменти на кожним реактором такі якісні. Це вам коментар від аудиторії. Я прокоментую навзаєм в такому разі. Розумієте, програма з міжнародна програма з посилення безпеки на атомних електростанціях, які працюють на ВВРах, вона ж міжнародна і контролювалася Євроатомом. І вкрасти там особливо нічого то й не вийшло. Тому що Євроатом контролював всіх, хто робив. До речі, от росіяни, вони фактично не приєдналися до цієї програми. Тому що, наприклад, от Курська АЕС, яка стоїть там в 50 кілометрах від Сум, вона графітова. І от там курить не треба необережно. Вона графітова. Так само, як і Смоленська, вона так само графітова. А у нас всі діючі атомні електростанції на ВВРах, себто водоводневі. І себто вони всі пройшли програму модернізації під контролем Євроатому. Ну, кому ж це цікаво, коли хочеться перелякатися. Ну, тут ви не посперечаєтеся з людьми, які налаштувалися лякатися і ввечері тримати траву. Так, це фактично неможливо. Переконати тих, кому подобається злякатися і кричати, що все пропало в країнонька. Ну, скільки я такого чув, і не тільки про Білорусь, ви собі навіть не уявляєте. Ну, от зараз переживаємо цей період. Переживаємо період чергового витка істерії довкола Запорізької атомної електростанції. Я розумію, що вона окупована, вона дійсно перебуває під контролем російських окупантів. І давно, вже скільки там виходить, з березня місяця, з 3-го, здається, коли вони її захопили, обстрілюючи. До речі, з приводу обстрілу тоді... А я хотіла запитати, а обстріли тоді несуть якусь загрозу? Чи захист там так само, ну, навіть від цього передбачений? Ну, давайте з вами підійдемо до того, що після значить, проходження модернізації в рамках значить, програми під контролем Євроатому, та, значить, Запорізька атомна електростанція витримає пряме попадання військово-транспортного літака. Ви уявляєте, що таке військово-транспортний літак? От, ну, уявимо, як якийсь там, ну, я не знаю, Іл-76, який... з усього розмаха врізається в реактори, а вони витримують. Ну от і от. Тому, коли вони обстрілювали навіть з танка тоді, 3 березня 2022 року, станцію, і коли речник станції закликав їх припинити стріляти, він то закликав і правильно робив. Але, як ми бачимо, всі ці пострілушки, вони не нанесли шкоди реакторам. Головному, тому що конфайнменти стоять. А під конфайнментом, під кожним реактор, 6 конфайнментів, 6 реакторів. І для того, аби щось таке зробити схоже на ситуацію з ЧАЕС, коли дійсно стався зовнішній викид, дуже великий тоді, ну, всі пам'ятають, така брудна ядерна бомба, для цього потрібно дійсно задіяти тактичний ядерний заряд, а хто їм дасть. Ну і плюс до того, це потрібно для того, аби сам реактор, ну, повністю вибухнув, повністю. Це треба зсередини робити. А покажіть мені такого камікадзе, який це зробить. Ні, ну тут, почекайте, Назаре, знаючи росіян, ви ж знаєте, що найдешевше на Росії – це життя. Тому вони там не всіх із каховкою попередили, зрештою.
Ну, це безумовно. Там не тільки про каховку мова. Якщо ми беремо період з 24.02, вони дуже часто так без попередження робили все, що хотіли, а те, що частина їхніх вже, так би мовити, сородичів не гинула, ну що таке. Але все одно, ну от, якщо ми говоримо про... Добре, давайте згадаємо про контроль над ядерним озброєнням. Це ж не просто там, типа, хто скільки боєголовок чи зарядів робить. Це ще й контроль за переміщенням. Як ви думаєте, помітять наші ті ж самі партнери, союзники, особливо з ядерного клубу, що хтось тягне тактичні ядерні заряди в сторону Запорізької атомної електростанції? Помітять. Це ж от просто. Тому логістичний ланцюжок буде одразу, тільки хтось витягне кудись, розвідки світу вже будуть знати, провідні розвідки світу будуть знати, куди тягнуть тактичний ядерний заряд. Будемо сподіватися. Дуже дякую, пане Назаре, і за цей ваш пост, і за те, що розкрутили трохи українців.